Добрий вечір. Це тема дня. 10 березня в Миколаєві відбулась зустріч з представниками громадської ради при міністерстві з питань тимчасово окупованих територій та внутрішньо переміщених осіб. Тема зустрічі – отримання субвенції на житло для вимушених переселенців. Як вимушений переселенець може отримати у користування житло за урядовою програмою? Наскільки житлова проблема актуальна для ВПО на Миколаївщині, дізнаємось у нашого спікера. Сьогодні в студії голова громадської організації «Єднання та взаємодія» Світлана Швидя. Світлана, я вітаю вас в нашій студії. Добрий вечір. Добрий вечір. А глядачам я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Наш контактний телефон 76 92 33. І нашу зустріч я пропоную розпочати з відеоматеріалу мого колеги Федора Бондаря, який побував на цій зустрічі. Будь ласка. Зміст урядової програми, якій була присвячена зустріч, в тому, що на вторинному ринку купується житло, по 50% грошей для цього виділяється з державного бюджету і з бюджету відповідного населеного пункту. Це житло надається в користування вимушеним переселенцям. Договір перезаключається кожен рік. Договір переукладається кожен рік до закінчення бойових дій або покращення матеріального статусу конкретної особи зі статусом ВПО. Голова громадської організації «Допомога вимушеним переселенцям. Нове життя» Юрій Астрединов повідомив, що в Миколаєві 5200 вимушених переселенців, в області – 8000, хоча припускає, що їх може бути більше. Галина Кузьмичова 2014 року приїхала до Миколаєва з міста Ровеньки Луганської області разом з чотирма дітьми. Актуальна дуже тема житла, тому що всі розуміють, коли немає. Актуальна дуже тема житла, тому що всі розуміють, коли немає свого кутка, як і немає підтримки для того, щоб допомогти, підтримати, коли це потрібно самим все. Ну, це значить, коли тобі розповідають, як тобі потрібно жити. Правила гри диктуються людьми, тобто квартироздавачами. Ну, це дуже важко. Тут вже третій рік. Тут вже третій рік в місті Нова Одеса. Працюємо, облаштувалися. Сім'я говорить, поки не знайде житло, в Луганську залишилось. Там квартира, їхати, тобто, нема куди поки. Ми з Луганської області, город Стаханов. З жіною приїхали. Ми з Луганської області, місто Стаханов. Ось з жінкою приїхали, вже 5 років тиняємося, можна сказати, по всіх містах України. Свої наче тут, але і чужі. Бо виходить, що ми тут нікому не потрібні. Нікому тут не потрібні. В даний момент ми обидва безробітні. Роботу тупо не можемо собі знайти. Або кудись йдеш, влаштовуєшся, місяць-два і тебе кинули. І з грошима, і з усім іншим. Для того, щоб програма почала діяти в конкретному населеному пункті, відповідна рада має проголосувати за участь в ній. Для того, щоб урядовці мали підстави закликати, наприклад, Миколаївську міську раду підтримати дану програму, потрібні заяви від вимушених переселенців. Геннадій Борисичев чекає на 100 заяв від кожного великого міста, щоб підтвердити актуальність програми і не дозволити її закрити. Люди, які постраждали внаслідок збройної агресії, ми повинні надати владі докази, що ця програма є потрібною. Тому я зараз знаходжусь у Миколаєві, щоб розповісти про цю програму і продемонструвати соціальну потребу на цю програму. Після цього я донесу цю соціальну потребу до вищих ешелонів влади. Додатковий аргумент для місцевої влади – квартири, за які місцевий бюджет заплатить половину вартості, стануть власністю цієї громади по завершенні дії програми, коли переселенці зможуть повернутися додому. Тоді це житло зможуть отримати місцеві жителі, які цього потребують. Це тема дня, ми працюємо в прямому ефірі, а тема нашого ефіру – отримання субвенцій на житло для вимушених переселенців. Будь ласка, Світлана, скільки вимушених переселенців на сьогодні проживають на Миколаївщині? По статистиці, на початок цього року, 2019-го, приблизно 8200 переселенців у Миколаївській області і десь 5 з лишнім тисяч у місті Миколаєві. Про програму, державна програма субвенції по житлу для внутрішньо переміщених осіб. Будь ласка, більш детальніше розкажіть, що до неї додається. До цього часу діяли дві програми по житлу для вимушених переселенців. Це «Дім у селі» і програма «Доступне житло». Але програма «Доступне житло»
вона вже виявилась не таким і доступним, тому що досить велику суму потрібно було внести, ну, як перший внесок, на те, щоб отримати житло. Але тобто на папері воно доступне, а на справі ні, так? Ну, порівняно з повною вартістю, наприклад, житла, то воно доступне. Але люди, які переїхали, які втратили своє житло, ну, в себе на батьківщині, на малій батьківщині, і втратили роботу, і зараз шукають, ну, ні для кого не є секрет, що не так просто знайти якусь достойну роботу, де би була така оплата гідна, що люди могли б взяти і купити собі житло. То така сума, яку їм озвучують органи місцевої влади, вона досить є великою. Тим більше, що чомусь так виходить, що попереджають людей буквально там, ну, максимум за тиждень, що потрібно принести. Ну, от я вам конкретні приклади скажу, наприклад, 13 тисяч умовних одиниць або там 18 тисяч, це залежно від складу сім'ї, від площі тієї квартири, яку місцева влада може надати. Тому вона не є доступною. Ну, от я вам скажу так, у Миколаєві в органи місцевого врядування в обласній програмі стоїть на черзі 157, якщо не помиляюсь, людей, а в міській раді всього 9 чоловік. От. А чому така різниця? Ну, тому що всі думають, що по області воно буде більш, може, більше спрацює, більше шансів на те, щоб спрацювало. Тому що про те, що можна подаватися в міську раду, багато хто не знає з людей, от що ми намагаємось робити. Користуючись нагодою, будь ласка, Світлана, зверніть увагу наших глядачів на це. Так, до уваги вимушених переселенців ви можете подаватися як в обласну, в обласну раду, так і в міські, в органи, в міську раду на програму «Доступне житло». Але зараз ми говоримо, що запрацювала програма субвенції. Вона є трошки кращою, трошки доступнішою. Не трошки, а взагалі доступна. Просто справа в тому, що це буде житло надаватись вимушеним переселенцям не у повну власність, не назавжди, а до того моменту, поки не закінчиться війна або люди не покращать свій матеріальний стан. Що таке програма субвенції? Субвенція – це грошова допомога від держави органам місцевого самоврядування на закупівлю житла для тих, хто в цьому має потребу. Зараз ми говоримо про вимушених переселенців. Тобто 50% вартості сплачує держава, 50% сплачує той населений пункт, в якому проживає людина. Якщо людина зареєстрована в місті Миколаєві, вона має право на житло саме в місті Миколаєві. Якщо там, наприклад, в Новій Одесі, то на житло в Новій Одесі. А скажіть, будь ласка, які умови для залучення до адвокатської компанії? Для того, щоб взяти участь у цій програмі, всього-навсього треба написати заяву. Цю заяву можна знайти на сайті Міністерства з питань тимчасово окупованих територій. Також ми будемо розповсюджувати серед всіх, кого ми маємо в нашій базі, серед всіх переселенців. І, будь ласка, запрошуємо заповняти цю заяву. Ніяких вкладень не потрібно, взагалі ніяких. Тому, ну, я вас прошу, люди, пишіть. І чим більше буде звернень, тим більше шансів отримати субвенцію саме на місто Миколаїв. Тому що зараз поки що в Миколаєві прикладів роботи цієї програми нема. А взагалі, чи є перспективний досвід і перспективи цієї програми? Звичайно, є перспективи. Позитивний досвід має місто Маріуполь. Програма субвенції на житло для вимушених переселенців запрацювала 14 жовтня 2017 року на території, які так чи інакше постраждали, отримали шкоду внаслідок конфлікту на сході України. А з 12 жовтня 2018 року вона вже розповсюджена на територію всієї України. І минулого року було виділено всього десь до півмільйона гривень на цю програму. І про неї майже ніхто не знав от в інших містах.
А зараз вже є перспектива отримання, вже виділено майже 3 мільйони гривень на те, щоб додати до такої ж суми в місцевому бюджеті, і вже скільки людей зможе отримати житло, ну, на якийсь великий час. Світлана, будь ласка, чи плануєте ви запросити переселенців підтримати доручення на адресу політиків про виконання ними зобов'язань щодо збільшення фінансування житлових програм для внутрішньопереміщених осіб? Звичайно, плануємо. Справа в тому, що приймати участь в таких, ну, в таких заходах, це є... Ми самі маємо в цьому інтерес. Я зараз представляю інтереси переселенців, тому кажу ми. Тому що треба заявляти про себе, постійно нагадувати, що ми є, що у нас є проблеми, і потрібно їх вирішувати. Звичайно, треба звертатися до політиків, до якихось громадських об'єднань великого масштабу при міністерствах. От дуже добре, що створена така громадська рада при Міністерстві тимчасово окупованих територій, і вони вже лобіюють інтереси вимушених переселенців по всій території України. Ну, ця громадська рада при Міністерстві про тимчасово окуповані території, вона ж не створена не так вже і давно, так? Так, вона зовсім недавно створена, і добре, що вони зразу якось з'явилися, от знайшли, наприклад, мене, нашу організацію, і ми вже в тісній співпраці будемо вирішувати нагальні питання. І я думаю, що буде ефект набагато більший від, ну, від того, що є співпраця. А якщо ми залучимо багато людей, велику кількість людей, то ефект буде ще більший. Ні для кого не секрет, що краще, що от зараз це дуже добре зробити, тому що наразі ми маємо вибори президента України, і ну, зараз можна попробувати якось відстояти інтереси, хоча б в такий гострий момент. До речі, про вибори. Сьогодні тема виборів дуже актуальна. Скажіть, так, будь ласка, чи можуть вимушені переселенці брати участь у виборах? У виборах президента України, а також вибори в парламент, так, звичайно, це дуже просто. Вони, переселенці, приймають участь, як і люди, які проживали завжди на території якоїсь там області чи міста. А є проблема з тим, що вимушені переселенці не можуть приймати участь в виборах в органи місцевого самоврядування. І це є трошки навіть для них питання таке принизливе, тому що це, ну, все-таки якесь там порушення прав людини. А з чим вже це пов'язано? Ну, ні з чим не пов'язано. Пов'язано з тим, що ніхто не займався цим питанням, що політика, може, було не до цього. Але 5 років війни вже ми маємо, і все-таки люди вже, які переїхали, які вже мають прописку, реєстрацію, наприклад, в Миколаївській області, ну, вже за 5 років ми їх можемо вважати місцевими мешканцями. Тому, ну, я вважаю, що такі права вже мають надаватися обов'язково людям. А скажіть, будь ласка, що треба зробити, щоб все ж таки вимушені переселенці мали право брати участь у виборах у органи місцевого самоврядування? Вже є внесення змін в законопроект, постанова 6240, яка якраз передбачає прийняття участі вимушених переселенців в органи місцевого самоврядування. Тобто справа не стоїть на місці? Ні, вона вже просувається, і тепер ми чекаємо прийняття цих змін до закону, голосування за нього, і, можливо, в цьому році вона вже буде діяти. А взагалі прийняття спеціального закону про відшкодування шкоди постраждалими внаслідок війни, можливо таке сьогодні в нашій країні? Ну, я думаю, що можливо, звичайно, і потрібно це робити, тому що... На вашу власну думку? На мою думку, обов'язково потрібно це робити, тому що люди втратили дехто все, дехто дуже багато. І є і серед переселенців також дуже спеціальні якісь, ну, групи, наприклад, там матері-одиначки чи інваліди,
ті потребують ще більше турботи, ніж взагалі всі вимушені переселенці, тому що в них ще менше є можливостей для, ну, для заробляння якоїсь там великої суми коштів, ну, на придбання того ж житла чи якихось там інших благ. Ви зазначили, втратили люди все або майже все. І, звичайно, люди, більшість з них знаходилися у шоці, тому що так. Таке велике лихо відбулося з ними. А як проходить адаптація вимушених переселенців, наприклад, зокрема, на Миколаївщині? Ну, так як люди різні, то адаптація проходить по-різному. Люди спочатку, багато хто, як ви правильно зазначили, були в шоці, і їм потрібна була психологічна допомога багатьом. В першу чергу, так? Так. І я рада, що ми могли її надавати, допомагати людям отримати таку допомогу. Люди вчилися жити з самого початку. Дуже є багато позитивних прикладів. Люди повідкривали свої підприємства, навіть вже надали робочі місця, дуже все добре працюють. Як я вже сказала, дали робочі місця там, ну, багатьом таким. Не лише знайшли своє місце, а ще й можуть зараз надавати робочі місця іншим. Так, платити зарплатню, і саме головне, що багато хто, ну, тому що самі вони з таких вийшли обставин, дають роботу таким самим переселенцям. І це вже ми говоримо про соціальне підприємництво. І дуже добре, що ми зараз розвиваємо в місті Миколаїв, Миколаївській області, ну, такі заходи. І ви підтримуєте саме таких людей, щоб якомога більше вони розвивались, так? Підтримуємо і запрошуємо, щоб вони проводили так звані майстер-класи для тих, хто ще не так добре адаптувався. Ну, зараз от ми почули у відеосюжеті Федора Бондаря про людину. Він зазначив, що вже 5 років знаходиться тут, а до цих пір роботи не знайшов ані він, ані його жінка. Тобто він потребує допомоги? Ну, звичайно, він потребує, може, якраз психологічної допомоги, тому що, як я встигла почути, що людина не в Миколаєві 5 років, а вона по різним містам. Штовхається по різним місцям. Ну, може, шукає своє місце, може, не зовсім може знайти достойну роботу і шукає її в інших містах. Але, мені здається, треба вже якось адаптуватися на одному місці, і більше буде шансів на те, щоб, ну, так сказати, прижитися і знайти якусь роботу таку, ну, більш достойну, більш якусь таку стабільну. Тобто ви можете порадити сьогодні нашим глядачам, щоб не їздити в пошуках кращої долі по країні, а осісти на якомусь одному місці і вже розвиватись і жити, так? Я не можу давати такі поради, це дуже суб'єктивно, тому що ми знаємо, що навіть, ну, скільки дуже багато українців виїжджають за кордон працювати. Ну, чому? Тому що вважають, що десь за кордоном можна знайти кращу роботу, легше заробити. А що вже казати про людей, які переїхали з зони конфлікту, і де вони втратили і квартиру, і роботу, і взагалі все, що мали. Але мені здається, що бути якийсь певний час, досить великий час на одному місці, все-таки підвищує шанси знайти роботу стабільно. Світлана, раніше ви займалися соціальним проєктом «Бізнес-інкубатор» для учасників АТО та ВПО. І незабаром ваша діяльність перетворилась ось в громадську організацію «Єднання та взаємодія». Так. Ваша робота стала більш активною? Чи у вас є вже досвід, коли ви працювали в «Бізнес-інкубаторі»? Розкажіть, будь ласка. В «Бізнес-інкубаторі» я якраз більш глибоко стикнулася, зацікавилась проблемами вимушених переселенців. Воно само так сталося, тому що люди потребували допомоги, вони зверталися з питаннями. Багато які питання я спочатку взагалі не знала про них, нічого, тому вимушена була цікавитись, щось шукати, щось добувати для цих людей. І просто фокус моєї діяльності трошки змістився, і зараз вже багато чого я можу
ну, такого конкретного розказати і допомогти саме вимушеним переселенцям. А хто обрав таку назву «бізнес-інкубатор» і чому саме «бізнес-інкубатор»? «Бізнес-інкубатор» – така назва, тому що ми вчили людей стати підприємцями, тобто створити своє підприємство, самому заробляти гроші, щоб не так вже було тяжко адаптуватися на новому місці. Бізнес-інкубатор в себе включав також і психологічну адаптацію, і багато хто з наших учнів прийшли на проєкт в дуже тяжкому стані, тому що починався він ще в 2016 році, і люди ще не зовсім тоді адаптувались, але от з учнів бізнес-інкубатору дуже багато прикладів, як людина з зовсім, ну, такого тяжкого стану зараз перетворилася на голову громадської організації, або успішного підприємця, або фахівця дуже високого рівня, якого запрошують і навіть там десь переманюють якісь компанії. Скажіть, будь ласка, ми повертаємося до нашої основної теми – отримання субвенцій на житло для вимушених переселенців. Світлана, наскільки все ж таки це питання болюче чи ні? Чи воно вирішується хоча б поступово, але вирішується? І як зробити так, щоб воно вирішувалось скоріше? Що питання, звичайно, вирішується, тому що кошти вже виділені. Субвенція – це кошти, які якими держава допомагає органам місцевого самоврядування купити житло для переселенців. Але невикористані кошти мусять бути повернуті назад в державний бюджет. Так. Але ж люди, вони не купили вже житло, вони вже не живуть в якихось таких умовах, що їм це не потрібно. Просто ще більше потрібно розповсюджувати цю інформацію і збирати якомога більше заяв на те, що люди потребують покращити умови житла або купити це житло. У вас достатньо сьогодні тих, хто бажає отримати житло за субвенцією? Всі переселенці вимушені, яких я знаю в місті Миколаєві, хочуть отримати таке житло. Але якось у нас все-таки нікуди не дівається інертність трошки така людська. І, на жаль, люди, може, вони трошки втратили віру в те, що щось працює. І тому, ну, якось не всі хочуть писати, не всі хочуть щось робити. Але ще раз я повторюю, що робити не потрібно нічого, крім того, що написати заяву. А далі ми будемо вже відстоювати, організація від Миколаєва, єднання та взаємодія, може ще якась долучиться, передавати це все в громадську раду при Міністерстві з питань тимчасово окупованих територій. І далі Міністерство з питань тимчасово окупованих територій надасть ці заяви в Кабмін. І якщо Кабмін буде бачити, що є велика кількість заяв, тобто велика потреба в цьому, то тоді будуть виділятися кошти і надалі. Отак це працює. Тільки за потребою. Скажіть, будь ласка, які ще організації в Миколаєві, в Миколаївській області займаються такими питаннями, як ваша організація, і чи спільно ви працюєте? Ну, на жаль, поки що ні. Ну, от якось, тобто ви одна організація? Ну, мабуть, і інші є, але, на жаль, я не можу зараз сказати. Зараз запрошую до співпраці. Я готова і відкрита до спілкування, і чим більше нас буде, тим більше ми зможемо зробити, звичайно. Світлана, у нас залишається хвилина нашого ефіру, і яке питання ви хотіли б сьогодні ще озвучити, щоб почули і наші глядачі, будь ласка? Ну, я би хотіла запросити, перш за все, людей залучатися до того, щоб ваші ж інтереси відстоювати, щоб не бути інертними, залучайтеся, будьте активними, і разом ми зможемо дуже багато і відстояти інтереси і житла,
і взагалі прав людини от для вимушених переселенців. Світлана, спасибі вам. Наш ефір добігає кінця. Дякую. Це була вам. Тема дня. На все добре.